Підозрюваного у вбивстві 16-річної дівчини на Кіровоградщині затримали. Сьогодні у Кропивницькому суд обрав йому запобіжний захід. Нагадаю, дівчина зникла майже рік тому. Через півроку знайшли її тіло. Кого саме підозрюють у вбивстві? Дивіться далі. Ленінський районний суд Кропивницького. Сюди привезли 28-річного підозрюваного в умисному вбивстві Діани Хріненко. Напередодні чоловіка затримали польські правоохоронці і передали українським. 16-річна Діана зникла вночі 24 серпня минулого року. Вона пішла в центр села Субиці на святкування Дня Незалежності. Повертаючись додому, говорила телефоном зі своїм хлопцем. Раптово розмова перервалась і було чутно, як дівчина кличе на допомогу. До її будинку лишалось не більше, ніж 100 метрів. Чули звуки про допомогу, хлопчик чув по телефону, як вона просила зателефонувати мамі, бо я вся в крові. Тоді на пошуки Діани вийшли сотні людей, правоохоронці, односельці та небайдужі. Пошуки не припиняли 7 місяців. Тіло дівчини випадково знайшов місцевий фермер, який наприкінці березня орав поле за 10 кілометрів від Субиців. Експертиза показала, це останки Діани Хріненко. 3 тижні тому її поховали. Наразі слідство встановило, причиною смерті стали щонайменше 3 удари в потилицю. Причина також, ми маємо перелом основи черепа. От згідно тих наявних фрагментів скелета, які є, те, що було досліджено. Головний підозрюваний у вбивстві – житель села Новотрепівка, що поруч із Субацями, Микола Середницький. Раніше мав судимість за викрадення автівок. За тиждень після вбивства Діани він виїхав до Польщі, де нелегально працював майже рік. Його цивільна дружина впевнена в невинуватості чоловіка. Не вірю. Він її не знав і не бачив. Це ми знаємо точно. А от рідні вбитої Діани Хріненко, яким відомі деталі слідства, у причетності підозрюваного не сумніваються. Це тайна слідства, але ж доказова база. Всі зробили свою роботу і знайшли ту людину, яку дійсно підозрюють в скоєнні злочину з приводу моєї доньки. Майже цілий день сьогодні суд обирав запобіжний захід підозрюваному. Врешті ухвалив 2 місяці за ґратами без права внесення застави. Усі обставини та причетність інших осіб до наступного засідання додатково з'ясує слідство. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький.